Доброго дня, шановні українці! Повномасштабна війна проти України вже з перших тижнів обернулася гуманітарною катастрофою для багатьох регіонів. Причому агресор спровокував і свідомо, аби знекровити державу, залякати та фізично знищити наших людей. Тому президентом України Володимиром Зеленським був створений координаційний штаб з гуманітарних і соціальних питань. Він координує дії уряду, місцевої влади, волонтерських ініціатив, міжнародних організацій. Тому я вам пропоную передивитися коротке відео про результати нашої спільної роботи. Будь ласка. Офіс президента працює в режимі воєнного стану. Створили координаційний штаб з гуманітарних і соціальних питань, який працює в чотирьох напрямках. Україна приймає тисячі тонн гуманітарної допомоги. Логістичний штаб на базі Мінінфраструктури доставляє її людям. Портал гуманітарної допомоги координує відправників та отримувачів. Укрзалізниця героїчно евакуює, доставляє та перевозить під обстрілами. Агресор завдає шкоди логістиці, але ми працюємо на випередження. Створили спеціальну програму із закупівлі продуктових наборів. Підтримуємо місцевих виробників. Президент на цілодобовому зв'язку з міжнародними партнерами – Великобританія, Нідерланди, Чехія, США та десятки інших країн. Великі та малі компанії, знаменитості та прості громадяни. Світові благодійники переказали більше 900 мільйонів доларів. Але майже всі ці кошти потрапляють на рахунки міжнародних гуманітарних організацій. На рахунки НБУ та посольств надійшло трохи більше 4%. Мільйони доларів, євро та гривень. Мільйони відкритих сердець. За нами перемога. Дякуємо, світе. Усе буде Україна. І так воно і буде. А тепер про подробиці нашої роботи розкажуть заступниця голови Офісу президента Юлія Соколовська, яка адмініструє роботу штабу від уряду, перший віце-прем'єр і міністр економіки Юлія Свіріденка та іще один заступник голови Офісу Кирило Тимошенко, який відповідає за регіональну політику. Будь ласка. Доброго дня. Ми розгорнули роботу за такими основними напрямками. Це постійні контакти з міжнародними партнерами, урядами інших держав, міжнародними фінансами та благодійними організаціями для отримання гуманітарних вантажів. Прискорення завезення в Україну та доставка міжнародної гуманітарної допомоги в регіони, де її потребують. Це закупівля продовольства в українських виробників та комплектація продуктових наборів для майже 12 мільйонів українців. Це роздача гуманітарної допомоги силами обласних адміністрацій, місцевої влади та волонтерів. За дні війни до України з-за кордону надійшло вже 270 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Це продукти харчування, одяг, ліки, товари військового призначення, сотні одиниць транспорту, тепловізори, медичні палатки, а також дизельне паливо, бензин та газ. Штаб координує кілька окремих програм. Створено веб-платформу для ефективного збору та обробки інформації про порушення прав людини Російською Федерацією. Створено інформаційний ресурс «Півдія», який опрацьовує заявки гарячої лінії для вирішення конкретних потреб громадян. Це спільний проєкт з волонтерською спільнотою та бізнесом. На платформі можна подати запит на допомогу та отримати ресурси. Волонтери опрацьовують кожну індивідуальну заявку і забезпечують допомогу. Оброблено вже більше 48 тисяч заявок. В рамках програми «Розкажи мені» люди отримують психологічну допомогу. Я вдячна нашим міжнародним партнерам, які адаптують свої процедури. Вони визнають як кращі практики наші інструменти, такі як «Дія», та використовують їх в спільних соціальних програмах виплат переселенцям. Ми щиросердно дякуємо усім за самовіддану роботу. Наступне слово я хотів би передати пані Свіриденко, будь ласка. На західному кордоні з Польщею, Угорщиною, Румунією, Молдовою, Словаччиною вже в перший тиждень після набуту Росії на Україну були розгорнуті логістичні центри. Туди міжнародні донори та партнери відправляють гуманітарну допомогу. Найчастіше це продукти харчування, це одяг, це взуття, лікарські засоби, товари медичного призначення, засоби гігієни. Безпосередньо на розподільчих центрах волонтери сортують вантажі. На базі Міністерства інфраструктури працює спеціальний логістичний штаб, до якого входять «Укрзалізниця», «Укрпошта» та інші перевізники. Його основне завдання – доставляти гуманітарні вантажі з розподільчих центрів до тих областей, де їх безпосередньо роздають людям.
Переговори з міжнародними організаціями щодо постачання гуманітарної допомоги відбуваються силами президента України, Офісу президента та уряду. За 51 день війни відбулося кілька тисяч раундів перемовин, в тому числі на рівні очільників урядів, міністрів закордонних справ, міністрів економіки, фінансів, міністрів оборони. На кожній такій зустрічі ми передавали нашим партнерам перелік найбільш гострих потреб, які має Україна в сфері гуманітарної допомоги. Списки продовольчих товарів, медикаментів, засобів індивідуального захисту. Іноземні та українські бізнеси, міжнародні донори, громадські організації та фізособи можуть долучитися також до гуманітарної підтримки шляхом переказу коштів. Для цього створений мультивалютний рахунок на гуманітарні цілі. Реквізити розміщені на сайті уряду України. Перекази відбуваються як в іноземній валюті, так і в гривнях. Лише за перший день березня на цей рахунок було пораховано суму еквівалентну 20 мільйонів гривень. Замовниками продовольчих товарів є обласні військові адміністрації, які чітко розуміють потреби в кожній окремій місцевості. На реалізацію цієї програми вже виділено 5 мільярдів гривень. До неї підключено 24 обласні військово-цивільні адміністрації та військово-цивільна адміністрація міста Києва. Більшість товарів, що входять до набору, вироблені нашими виробниками в Україні. Через величезні потреби в продуктах на частину обсягів по окремих позиціям залучені імпортні постачальники. Для задоволення негайної потреби в продуктах області комплектують набори самостійно з тих товарів, які вони вже закупили. Для того, щоб допомогти регіонам, які зазнали втрат від війни, області Центральної та Західної України беруть участь у партнерській програмі. Її суть полягає в постачанні з тилу на фронт готових укомплектованих продуктових наборів. В окремих регіонах, таких як Донецька, Луганська область, роздача здійснюється по мірі постачання цих наборів. Дякую всім, хто сьогодні залучений до цієї роботи і своєю щоденною працею на гуманітарному фронті наближає нашу спільну перемогу. Ще більше деталей щодо, що відбувається в наших регіонах, я запрошую до слова Кирила Тимошенка. Будь ласка. Дякую, Андрію Борисовичу. Добрий день, українці. Найбільшим хабом гуманітарної підтримки виступила Львівська область, прийнявши 51% вантажів допомоги за кордоном. З гуманітарних хабів, що розташовані по всій країні, вантаж розподіляється між обласними військовими адміністраціями, благодійними організаціями, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та, звісно, волонтерами. З початку війни ми отримуємо багато звернень від тих, хто хоче допомогти Україні. Щоб максимально спростити цей процес, ми підготували зручну платформу Help.gov.ua, де можна дізнатися, як придбати, відправити і кому адресувати гуманітарний вантаж. Люди зі всього світу кожен день заповнюють анкети та відправляють допомогу в Україну. Під час війни «Укрзалізниця» надає безкоштовний проїзд з фронтових регіонів для евакуації та не припиняє роботу навіть під обстрілами. Загальна кількість евакуйованих громадян залізничним транспортом – практично 4 мільйони людей. З початку війни з Києва виїхав майже кожен другий мешканець. Це понад 1 мільйон 300 тисяч людей. З Харкова було евакуйовано майже 500 000 людей. Зі Львова практично 376 тисяч, з Дніпра 288 тисяч наших співвітчизників було евакуйовано в межах країни. «Укрзалізниця» також вивозила українців і за межі країни – до польського Перемишлю, Угорщини, Словаччини. Загальна кількість евакуйованих українців за кордон – майже 500 тисяч осіб. За період війни «Укрзалізниця» взяла на себе значну частину вантажних перевезень. Було відправлено майже 57 тисяч тонн гуманітарного вантажу, в тому числі пожежні та медичні машини, вантажні машини, автобуси. Окремо хочу сказати про роботу гуманітарних коридорів до заблокованих міст як найскладніший шлях до безпеки. На жаль, не всі коридори працювали за розкладом, на жаль, були обстріли мирного населення, але з початку війни з Сумської, Запорізької, Київської, Харківської, Донецької та Луганської областей було евакуйовано майже 300 тисяч людей. За 50 днів війни вся країна об'єдналася як ніколи. Від сходу до заходу кожна нефронтова область щоденно підставляє своє плече фронтовому регіону. Ми формуємо продуктові набори для мешканців фронтових регіонів. Туди входить борошно, крупи, соняшникова олія, макарони, консерви та хліб. Загальна кількість продуктових наборів, що повинна бути ще роздана громадянам – 7 мільйонів 400 тисяч штук. З перших днів війни Хмельницька область допомагає Херсонській, Волинська, Сумській, Тернопільська, Харківській, Рівненська, Чернігівській, Черкаська, Київській. З початку війни Дніпропетровщина стала гуманітарним хабом.
Тут дуже ефективно побудована логістика. Дніпропетровська область відправила у Донецький, Луганську, Чернігівську та Харківські регіони понад 250 тисяч продуктових наборів. І це ще не повний перелік областей партнерів. Дякуємо кожному регіону за спільну працю, задля нашої перемоги. Слава Україні! Я також хотів би подякувати усім громадянам інших країн, які продовжують підтримувати Україну. Сума благодійної допомоги від людей та корпорацій з рідних куточків світу станом на сьогодні сягнула вже майже 924 мільйона доларів. І кошти продовжують надходити. Вони переважно йдуть на рахунки структур ООН та міжнародних гуманітарних організацій, а ті, у свою чергу, спрямовують їх на допомогу нашим біженцям у різних країнах. На рахунки наших посольств та Нацбанку було перераховано близько 4% від загальної суми. Найбільше коштів надійшло від благодійників з Великої Британії – 47%, Нідерландів – майже 18%, Чехії – 11% та Сполучених Штатів – майже 8%. Для нас однаково важлива допомога як від світових знаменитостей, так і від простих громадян різних країн. Ми усім надзвичайно вдячні. Назву лише кілька прикладів. У Британії під проводом благодійної організації Disaster Emergy Committee вже зібрано більше 310 мільйонів фунтів стерлінгів. Свої внески зробили королева Єлизавета ІІ, британський уряд, зірки кіно, театру та музики. Лише один концерт в Бірмінгемі 29 березня за участю української співачки Джамали зібрав близько 16 мільйонів. Відома акторка Міла Куніс, яка народилася в Чернівцях, та її чоловік, актор Ештон Катчер, одним із перших відгукнулися на наше горе. Вони зібрали у Сполучених Штатах 35 мільйонів доларів і спрямували ці кошти логістичному стартапу Flexport, який організовує постачання допомоги для біженців, та технологічній компанії Airbnb, яке надає тимчасове житло. Американська телеведуча та бізнесвумен Беттані Франклін вже зібрала 14 мільйонів доларів через власний фонд Be Strong для закупівлі гуманітарної допомоги. У Бельгії в рамках телевізійного марафону 17 березня було зібрано майже 18 мільйонів євро і перераховано місцевим благодійним організаціям для розміщення українських біженців. У Франції 8 мільйонів євро було зібрано французьким телебаченням завдяки благодійному концерту місцевих зірок. Долучилася і перша леді Франції Бриджит Макрон. Вона передала 1 мільйон євро. Усі ці кошти пішли Міжнародному комітету Червоного Хреста. Величезний внесок зробив чеський бізнес. Сумарно більше 103 мільйонів доларів, більшість цих коштів пішли фонду «Людина в біді». Частина на рахунок нашого посольства, а частина до управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Також на рахунок цієї структури перерахувала 52 мільйони доларів шведська компанія Achilles Foundation, яка володіє тисячами орендованих об'єктів по всій Європі. Наш відомий футболіст Андрій Шевченко та Міланський футбольний клуб розпочали кампанію зі збору коштів від аукціонів, реалізації пам'ятних речей та футбольної форми. Американський актор та режисер Шон Пен був в Україні з перших днів війни. Через свою благодійну організацію він відкрив центр допомоги біженців у Кракові. Канадська акторка та режисер українського походження Кетрін Віннік разом зі своєю мамою допомагає українським біженцям у Канаді, шукають житло та речі першої необхідності. І це лише кілька прикладів. Україну публічно підтримали тисячі найвідоміших кіноакторів, співаків, спортсменів та письменників. Наш брифінг має часове обмеження, тож усі імена не перерахуєш, але ми надзвичайно вдячні всьому світові за цю безпрецедентну підтримку. Та найбільше ми вдячні українським воїнам та всьому українському народові,
який продовжує героїчно боротися за нашу Україну, за нашу свободу, за наше мирне майбутнє. Слава нашим захисникам, слава Україні!